So nice to see you again. Nice to see you. How are you? Thank you. And you? Thank you. And all your not people? Bad. Yes. We're still spending. Yeah. We have to. Здоровья. Командир госпиталя. Not cold? No. Okay. We'll see you. Я говорю, уже краще. Хлопцы, которые были поранены, находятся у нас на лечении. После стабилизации стана будут переведены на наступный этап лечения. Два товарища с Херсонского направления и один с Донецкого. А? У Киевлян? Киевлян. Для лікування всього хватає. Госпіталь здобув великість медичного оснащення сучасного. Андрій Дмитрович, Олена Володимирівна, старшого сержанта. Дякую вам за ваше заслуження українському народу, за спасіння наших військових. Дякую. Служу українському народу. Служу українському народу. Дякую. Мазуренко, Родіон Едуардович, сержант. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Мартинця, Ярослава Сергійовича, капітана медичної служби. Пане капітане, дякую. Дякую вам. Пане президент, до речі, Ярослав Сергійович сьогодні день народження. Ну, вітаю ще раз. Я вас пройдешний. Дякую. Отримати такий подарунок. Служу українському народу. Дякую.